Асоціація спортивних організацій існує в Запоріжжі близько 5 років. Метою її створення і діяльності було розвивати та підтримувати місцевий спорт. Один з найбільш відомих проєктів – ярмарок спорту, який щорічно проводиться у Дубовому гаю і знайомить місцевих жителів з дисциплінами, які культивуються у місті. Церемонія «Спортивна гордість Запоріжжя» має на меті індивідуальну підтримку спортсменів, які відзначилися особливо. Наша основна задача, конечно, это популяризация спортсмена, имидж спортсмена, поэтому мы постарались все это сделать на высоком уровне, может быть, не так массово, но зато на высоком уровне. И мы все-таки ввели денежную премию, потому что мы действительно хотим поддержать спортсмена. Лауреати визначалися у 3 основних номінаціях. Спортивна гордість Запоріжжя, яка включала олімпійський спорт. Спортивна слава Запоріжжя, неолімпійський, ветеранський та паралімпійський. А також спортивна надія Запоріжжя, кращий молодий спортсмен. Голосування в режимі онлайн складалося з 2 етапів. Спочатку визначалися трійки претендентів, а вже на урочистій церемонії нагороджувався переможець. В категорії олімпійський спорт головну нагороду отримав боксер Дмитро Замотаєв. Это дает преимущественную мотивацию такую в том, что люди верят в меня, люди поддерживают меня как могут. Это тоже меня мотивирует. И поэтому это очень приятная награда для меня, которая, я думаю, в дальнейшем даст мне еще одну мотивацию, чтобы завоевать лицензии и медаль на Олимпийских играх. В номінації «Спортивна слава Запоріжжя» до провідної трійки потрапила єдина представниця паралімпійського напрямку – тхекондистка Вікторія Марчук. Цього успіху вона досягла завдяки 6-й поспіль перемозі на чемпіонаті світу. Хоча за результатами голосування Вікторія посіла 2-е місце, поступившись сумоїстці Карині Колесник, поразкою це не вважає. Чудесное настроение, спасибо большое за такую возможность. Мне очень было приятно, что все за меня голосовали, спасибо всем, кто голосовал. Мені дуже було приємно. Серед молодих спортсменів пальму першості отримав 15-річний плавець Микита Колесников. Цієї зими запоріжець здобув 3 золоті медалі на чемпіонаті України. А за 3 місяці ми дізнаємося імена тих, хто стане кращими навесні. Дмитро Попов, Олексій Чернявський, телеканал Z.